Кабмін планує перерозподілити 15 мільярдів гривень на фінансування програм пільг та субсидій. Про це заявив прем'єр у Верховній Раді. Сьогодні там традиційний день запитань до уряду. Наша Ганна Каменєва знає, чим цікавляться нардепи у міністрів і готова нам розповісти. Аню, вітаю. То про що сьогодні йшлося? Вітаю. На традиційну для п'ятниці годину запитань до уряду прийшли майже всі міністри. Першим взяв слово віце-прем'єр Геннадій Зубко і подякував депутатів за вчорашнє позитивне голосування за створення фонду енергоефективності. Завдяки йому мешканці будинків зможуть утеплювати свої помешкання і таким чином економити на оплаті комунальних послуг. Для цього їм доведеться взяти кредит у банку, половину коштів буде погашати саме фонд енергоефективності, іншу доведеться віддати членам ОСББ. Фінансувати новостворений орган будуть за рахунок коштів Європейського Союзу і державного бюджету. Держава, міжнародні партнери готові співфінансувати тіло кредиту до 50%. Але відсотки по кредитам дійсно є великими. При впровадженні фонду енергоефективності ми зможемо розширити перелік банків, залучити банки з іноземними інвестиціями, які зможуть долучитися до цієї програми і таким чином конкурувати вже кредитною ставкою за споживача. Цікавило депутатів також і те, коли будуть погашені борги перед Теплокомуненерго за оплачені субсидії. Минулого року на опалювальний сезон виділили 40 мільярдів гривень, але цього, як виявилось, не вистачило, тому і виникли такі борги. Уряд пообіцяв невдовзі вирішити цю проблему. Якраз цей період робиться перерахунок. Ми вже розуміємо цифру і хочу вас запевнити в тому, що уряд в цьому місяці, і буду просити підтримки українського парламенту, внесе пропозицію щодо перерозподілу 15 мільярдів гривень на пільги, субсидії для всіх підприємств паливно-енергетичного комплексу, я маю на увазі Теплокомуненерго і всіх інших, які надають комунальні послуги. Говорили сьогодні і про освіту. Вже не за горами початок вступної кампанії. Вона триватиме з 12 по 26 липня. Але аби система не зависала, сервери не зависали, абітурієнтам відкриють доступ до електронних кабінетів вже 29 червня. Абітурієнти зможуть подати 9 заяв на 4 спеціальності. Збільшать і державне замовлення. Ми передбачаємо максимальне збільшення держзамовлення для тих вищих навчальних закладів, де буде високий конкурс і абітурієнти з високими балами ЗНО будуть прагнути потрапити на збільшення на 10%. В цьому році ми збільшуємо мотивацію для вступу на технічні природничі спеціальності за рахунок того, що після зарахування пільговиків весь залишок державного замовлення ми спрямуємо теж на ці спеціальності. Також цьогоріч збільшать кількість державного замовлення для абітурієнтів з Криму до 1000 місць. А ось випускники з Донецької та Луганської області матимуть також пільги при вступі у вузи до 4 східних областей. Цей закон був прийнятий саме парламентом. Студія. Дякую, Аню. Це була Ганна Каменєва з парламентськими новинами. Сьогодні там день запитань до урядовців.